З євробляху – бойові бандеромобілі. У Кропивницькому волонтери привозять іномарки з-за кордону, щоб потім передати їх українським воїнам на фронт. Автівки шукає на території Євросоюзу. В пріоритеті – мікроавтобуси, пікапи та хетчбеки. Перед відправкою в гарячі точки їх ремонтують і тюнінгують. З кількома машинами благодійник вже поповнив автопарк ЗСУ. Володимир Іванченко розкаже. Слава Україні! Дмитро повернувся в Кропивницький з Литви. Подолав 4 тисячі кілометрів, щоб пригнати бус для українських військових. Це Volkswagen Transporter Т4, грузопас. Тут 1,9 турбодизель, механічна трансмісія. Можна на цій автівці їздити і по бездоріжжю, хоча вона і передньопривідна, але вона функції буде виконувати належним чином як на дорогах загального призначення, так і по бездоріжжю. Транспортуванням машин з-за кордону волонтер почав займатися в перші дні після повномасштабного вторгнення росіян. Відтоді не мав жодного вихідного та весь час у дорозі. Євробляхи чоловік жене з Польщі, Чехії та країн Прибалтики. Для цього за кордоном завів мережу бізнес-партнерів. Про покупку автомобілів домовляється з тамтешніми фермерами, підприємцями та навіть автогонщиками. Коли людина, литовець, дізнався, що автівка йде на Україну для військових, в Україну для військових потреб, то він замінив всі витратні матеріали, поміняв колодки, тормозні диски, тормозні циліндри, трубки, зробив там повний регламент. Віддав зверху безкоштовно купу гуми з дисками, поставив каркас на кузов і просто він нас ще й заправив на дорогу. Дмитро говорить, автівки хоч і не нові, але в гарному стані. І коштують ледь не втричі дешевше, ніж в Україні. Перш ніж вирушити на передову, бойові бандеромобілі проходять ретельний техогляд та апгрейд на СТО. Найперше ми заганяємо, міняємо витратні матеріали, фільтри, масла, якщо треба, ремені. Далі дивимося до ходової частини, щоб вона працювала належним чином. Дивимося рівень всіх рідин, резина, диски. Тобто за потреби ми камуфлюємо автівку. Якщо просить підрозділ не камуфлювати, відповідно, автівка їде в такому вигляді, як є, ну тому що є різні задачі насправді. На рахунку Дмитра вже 30 пригнаних автомобілів для ЗСУ. Сумарно на них витратили 3,5 мільйони гривень, підрахував волонтер. Цього залізного коня Дмитро передає спецпризначенцям. Уже найближчими днями поїдуть на ньому виконувати бойові завдання на Донеччину. Нехай служить вірою і правдою і допомагає трощити ворогів. Дякую. Вам дякую. Слава Україні. Героям слава. Військові розповідають, автівки на фронті живуть у середньому від 2 тижнів до півроку. Тож потреба в поповненні військового автопарку є постійно. Особливо для спецоперацій на лінії зіткнення затребувані позашляховики по типу пікапів та мінівенів. Проходімость, маневреність, швидке реагування, приїхати, евакуювати, вивезти, підвезти. Тобі ж легковиком туди не заїхати, допустимо, в болото, а позашляховиком собі проскочили туди-сюди, зробили справу і повернулися. Ба більше, машини, які передають волонтери, не раз рятували їм життя в ситуаціях, коли здавалося, що смерть неминуча, додають спецпризначенці. Була історія, да, що їхали на задачу, почався обстріл городу. Тобі ж був би це Урал, ми б не вийшли 100%. То завдяки таким машинам і швидкість більша, тобто вирвалися, ну так, да, були легкі 300, все обійшлося добре. Ця машина врятувала нашим хлопцям життя. Волонтер запевняє, готовий пригнати військовим стільки машин, скільки знадобиться для деокупації всієї України. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда» тут.